Павло живе поблизу бульвару Кучеревського. Розповідає, це місце для нього, як для футбольного фаната, знакове. Хлопець дивується, чому бульвар у центрі міста виглядає занедбано. Вирішив почати зі скарг до міської ради. Обращався з тим, що стояння бульвара Кучеревського жахливе. Вот стройка непонятная, мусор, реклама наркотиков. Но я как-то живу, не мог пройти мимо, но решил начать жаловаться. Но, к сожалению, очень много бумаг и везде динамик. Конкретный ответ, что на 20-й год денег из бюджета нет. Футбольні вболівальники зібралися, щоб самотужки облагородити на бульварі те, що їм під силу. Ми пофарбуємо, зачистимо перила, пофарбуємо перила, стіни, замалюємо рекламу наркотиків. Тобто, в принципі, зробимо його в кольорах футбольного клубу «Дніпро». А далі вже буде діло, справа за нашою владою. Сделать город лучше, красивее, дабы люди смотрели и думали, вот днепряне, вот молодцы. Главное, чтобы было ухожено, чисто и красиво. Привести все в порядок, восстановить тут забор, чтобы не было мусора, бомбы восстановить, фонари поставить, плитку поменять, чтобы это все было культурно, красиво и напоминало о Днепре. Ну это как визитная карточка, то есть это как ворота на Днепр-арену. Городские власти это должны делать, заниматься так, ну, своїми непосредственними обов'язковостями. Місцева жителька Марія розповідає, раніше любила прогулюватися бульваром. Сподівається, що в найближчому майбутньому цю місцину відновлять. До стройки було нормально, потім стройка ж почалась, там кончилась, все забросили. Футбол рядом, а порядку нет. Так що це добре, що вони роблять. Учасники акції вже не вперше займаються поліпшенням бульвару Кучеревського. Проте сподіваються, що міська влада врешті зверне увагу та візьметься за благоустрій місцини. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.